Кожна колекція – це 5 витончених суконь. Усі моделі студентки шили власноруч. Самі малювали ескізи та підбирали матеріал. Кажуть, кожен етап був по-своєму складний, тож звертались по допомогу до викладачів. Ідея просто приходить сама по собі. Нинішній стан в Україні, що хочеться здати щось таке етно. Викладачі допомагають, розумієте? Ми так мало таких навиків, то вони нам більш таки підказують ідеї, і ми вже якось разом з ними компонуємо колекції. В цих колекціях основою є етнічні мотиви. Вони виконані з натуральних матеріалів. В музеї розповідають, подібні дефіле проводили ще в 2000-х роках. Тепер вирішили відновити традицію та допомагати юним дизайнерам демонструвати їх таланти. Надія Куриляк, Олександр Галянт для інформаційного випуску.